В останній день січня про роботу відділу організаційної, мобілізаційної, оборонної роботи з питань цивільного захисту, інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Бродівської районної державної адміністрації відзвітував його начальник Вадим Тимчишин. Звіт відбувся у присутності усіх структур, з якими співпрацює, та був обговорений громадськими активістами. Більше про цей звітний захід розповість Наталія Кутняк. 31 січня у приміщенні Народного дому міста Броди відбувся звіт начальника відділу організаційної, мобілізаційної, оборонної роботи з питань цивільного захисту, інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Бродівської райдержадміністрації Вадима Тимчишина. Звітував він перед представниками органів місцевого самоврядування, громадських організацій, керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації, громадськістю та представниками засобів масової інформації району. У своєму звіті Вадим Степанович розповів про структуру та основні завдання відділу, співпрацю з громадською радою при Бродівській райдержадміністрації. Також він зазначив, що протягом 2017 року реалізовано три районних програми. Зокрема, це програма створення районного резерву матеріально-технічних ресурсів, технічного і фінансового забезпечення, удосконалення та розвитку системи центрального оповіщення і зв'язку Бродівського району на 2017 рік та календарний план організації і відзначення дат суспільно-політичного і культурного життя України, області і району, історичних подій, державних, національних та релігійних свят у Бродівському районі на 2017 рік. Проведено низку інформаційних кампаній, зокрема такі «Водій, тебе чекають вдома», «Доступні ліки», «Не підпалюй, не вбивай життя», «Я маю право», «Вивчай англійську» тощо. Упродовж року здійснювалася співпраця з громадськими організаціями з метою перепідготовки військовослужбовців, які звільнилися в запас з лав Збройних сил України, пройшли соціальну та професійну адаптацію. А спільно з Бродівським об'єднаним районним військовим комісаріатом проводилась робота щодо відбору громадян на строкову військову службу та військову службу за контрактом. На виконання указу президента України про шефську допомогу частинам Збройних сил України Бродівська райдержадміністрація упродовж 2017 року надавала шефську допомогу військовій частині А-25-95. У сфері цивільного захисту пройшли навчання 90 осіб. В навчальних і дошкільних закладах міста і району було проведено День цивільного захисту, Тиждень безпеки дитини та огляд-конкурс на теми захисту життя і здоров'я дітей. Насамкінець доповідач озвучив основні плани роботи відділу на 2018 рік та відповів на запитання громадськості.